Отче, святковий день дозвольте привітати. Подяку Богу складаю щиро за вашу глибоку віру і за дар вашого життя. Благословенні будьте небесами, Всевишній хай оцінює ваш труд, а зерна ті, що сієте між нами, плодами слави Божої зійдуть. Молитва Господа благає, пречисту Діву Пресвяту, щоб повсякчас вам додавали здоров'я й сили на земнім шляху. Нехай Господь вам щедро помагає, продовжить вік, примножить своїх ласк. Нехай любові з неба посилає сьогодні, завтра і на многії літа. Многая літа